Привіт, друзі! Ви на каналі Fishing 88. Окунь – риба, яку знає кожен рибалка. Смугастий хижак наших водойм. Хитрий, швидкий і безкомпромісний. Сьогодні ми розповімо все. Як він живе, де мешкає, чим харчується. І найголовніше, як його ловити у будь-яку пору року. Біологія та зовнішній вигляд. Його тіло сплюснуте з боків, вкрите жорсткою лускою. А два спинні плавці роблять його впізнаваним здалеку. Перший плавець зі шипами – захист від ворогів. Другий – м'який – для маневрів у воді. Темні поперечні смуги – це не просто прикраса. Це природний камуфляж, який допомагає хижаку зливатися з тінями рослин та корчів. Втім, в залежності від водойми, забарвлення окуня може змінюватись. Так, в лісових торфяних озерах зустрічаються цілком темні популяції. Очі оранжеві. Окунь прекрасно бачить навіть у сутінках і здатен розрізняти кольори. Це рідкість серед риб. У великих озерах та водосховищах окунь утворює дві екологічні форми, що притаманні різним частинам водойми. Дрібний прибережний – трав'яний та великий глибинний. Трав'яний окунь росте повільно. У його харчуванні велике значення має зоопланктон, личинки комах та водні безхребетні. Глибинний окунь – це хижак, росте швидко. Найбільші особини сягають довжини 40 см та ваги більш ніж 2 кг. Великі окуні виглядають горбатими, оскільки більше ростуть у висоту та товщину, ніж в довжину. Ареал проживання. Окунь живе майже у всіх прісних водоймах Європи та України. Річки, озера, ставки, водосховища. Він любить схованки, корчі, каміння, водорості, бровки. Саме там він чекає свою здобич. Нерест. Статевої зрілості окунь досягає рано. Самці вже через 2 роки. Самиці через 3-4 роки. Нерест відбувається за температури води від 1 до 15. Самка відкладає ікру у вигляді довгих стрічок, інколи до метра завдовжки. На тогорічну рослинність, корчі, корені, а подекуди навіть на ґрунт. В залежності від розміру самки відкладають від 12 до 300 і навіть 900 тисяч ікринок. Спосіб життя. На першому році життя маленькі окуні в річках тримаються в прибережних заростях. Окунь може переходити на хиже харчування, коли досяг довжини 2-4 см. Але зазвичай стає хижаком, досягши довжини понад 10 см. Молоді окуні тримаються зграями, а дорослі великі особини стають одинаками. Він не просто хижак, він стратег. Загінна тактика, атака з укриття, швидкий ривок. І жертва не має шансів. Харчування. Живиться дрібною рибою, молоддю великих риб, рачками, комахами, а іноді й родичами. Так, окунь – канібал, і саме це робить його таким ефективним мисливцем. Щоб окунь набрав 1 кг власної ваги, він має з'їсти приблизно 5 кг іншої риби. Промислове значення.
Широке розповсюдження та відносно велика чисельність зробила окуня доступною здобиччю для багатьох хижих видів риб – сома, щуки, судака, а також навколоводних птахів – чайок, чапель та лелек. В значній кількості окунь виловлюється рибаками-аматорами, подекуди складаючи до половини загального вилову. Для аматорського лову окунь доступний протягом всього року та з використанням практично будь-яких снастей. У водоймах, багатих на цінні промислові види риб, такі як форель, короб, судак, окунь є сміттєвою рибою, харчується тим самим кормом, що і промислові риби, а також поїдає відкладену ними ікру. В таких водоймах, звичайно, посилюють вилов окуня та намагаються обмежити його розмноження. Виставляють під час нересту окуня під воду штучні нерестилища, пучки ялинових гілок, які потім видаляють з відкладеною на них ікрою. М'ясо окуня дієтичне, поживне, смачне. Він ціниться у промисловому рибальстві та вважається однією з найкращих риб для юшки, смаження і копчення. Ловля окуня взимку. Зима не перешкода для справжнього рибалки. Саме взимку окунь часто буває найактивнішим хижаком. По першому льоді смугастий тримається мілководь, поблизу очерету, курчів і берегових бровок. В цей період він збирається у великі зграї і активно реагує на мормишку, блешню та балансир. Кльов різкий, інколи навіть агресивний. Окунь б'є наживку без роздумів. І тут головне не прогавити момент. У глухозим'я риба стає обережнішою. Вона відходить на глибину, стає менш рухливою і потребує тонкої, делікатної гри приманкою. Найкраще працюють дрібні мормишки з мотилем або безнасадкові варіанти. Гра повинна бути плавною, легкі підйоми, паузи, ледь помітні коливання. Часто саме пауза вирішує все. По останньому льоді активність знову зростає. Окунь піднімається ближче до берегів і сміливо атакує приманку. Це час трофейних екземплярів і яскравих емоцій. Весна. Навесні жор перед нерестом. Найкращий час для спінінга. Мікроджиг, силікон, невеликі воблери. Літо. Влітку окунь активний на світанку та ввечері. Попери, вертушки, воблери з човна та з берега. Всюди він поруч. Осінь. Осінь – золота пора окуня. Великі зграї, потужні клювання, трофеї. Саме восени ловлять найбільші смугасті.